Окупаційний суд винесе вирок за будь-яку ціну, але мета – міжнародні суди. Так прокоментував справу Іллінура Іслямова його новий адвокат Микола Полозов. Віце-президенту Всесвітнього конгресу кримських татар, нагадаю, закидають створення так званого незаконного збройного формування, диверсію і підрив електроопор, внаслідок чого Крим залишився без світла. Микола Полозов вже третій адвокат у цій справі. Раніше Рада адвокатської палати Тюмені без пояснень позбавила колишнього захисника Іслямова Олексія Ладіна статусу адвоката через буцімто порушення професійної етики. На минулому засіданні Едему Сіміляєву не дали часу навіть на ознайомлення зі справою. Миколу Полозова вже допустили до справи і він готується до засідання окупаційного Верховного суду 26 жовтня. Він впевнений, що вирок винесуть за будь-яку ціну, бо це виключно політичне судилище. Відтак, засідання окупаційних судів – лише формальність перед позовом до Міжнародного суду з прав людини. В подобного рода делах наивно, скажем так, рассчитывать на какую-то справедливость, на какое-то правосудие. Подобные дела в рамках российской юрисдикции надо рассматривать как подготовительный этап к основной работе в международных инстанциях, где совершенно очевидно, гораздо объективнее будет рассматриваться все обстоятельства нарушения прав моего подзащитного.